давайте ми так, коли їх подобряжають, то що такого процесу досить любить офіцери з Москви. Проміряємо спочатку будинку, а тут питання в домі. Питання в домі. Нам треба фіксувати. Рівня полігону 15-17. Підняли! А скорость вітра передали? Вийди на спеціалі. Сьогодні на полігоні, навчально-тренувальному полігоні Лубенської філії проходять обласні змагання бригад професійної майстерності, бригад розподільчих мереж. Сьогодні сюди на цьому полігоні працюють бригади розподільчих мереж із 14 філій. Це в нас Великокохнівська, Гребінківська, Зіньківська, Кременчуцька, Козельчинська, Комсомольська, Лубенська, Машівська, Миргородська, Новосанжарська, Пирятинська, Полтавська, Семенівська, Чутівська філії. От представники цих філій зараз відпрацьовують свої вміння, свої навики, показують на роботи на цьому навчальному полігоні. Під час цих змагань буде проведено два відбіркових етапи. Це сьогодні і завтра. Завтра також 14 бригад буде відпрацьовувати свої вміння, показувати свої вміння на полігоні. А 1 червня у нас пройдуть фінальні змагання. У фінал вийдуть за результатами сьогоднішніх відбіркових змагань сьогодні дві бригади і завтра дві бригади. Тобто в фіналі будуть у нас приймати участь 4 бригади за кількістю балів. Загалом кількість етапів по кількості бригад на сьогодні – це 14 бригад, 14 етапів. На кожному етапі є свої правила змагань, є свої нюанси проведення. Вимоги до організації роботи в діючих електроустановках надто сурові, тому що на кону стоїть життя тих, хто працює. І саме тут ми повинні навчити наших людей, наших працівників відповідально відноситись до роботи в діючих електроустановках. Тому і судді всі із обласних центральних служб «Полтаваобленерго», які знавці свої справи, і вони, правда, дуже готувалися до цих проведення змагань, до правильного проведення змагань і дуже вибагливі, вимогливі до виконавців етапів на змагань. Такі змагання проводять «Полтаваобленерго» щорічно. Такі змагання потрібні для того, щоб підтримувати постійний навик, постійний професіоналізм наших електромонтерів. Я у своїй доповіді на початку змагань говорив про те, що переможець буде один, або ж за нашими правилами це 4 бригади, які вийдуть в фінал, а виграємо від цього всі ми.